Як ви ставитесь? Хай йдуть. Добре. Добре ставимось. Позитивно. Хай йдуть, так. Да. Люди выражают свое желание. Ничего не изменилось. Это было ежегодно и всегда. Если они за мир, то хорошо. Все. Нічого позитивного сказати про це не можу. Я думаю, що це просто інспірація, ну, інсинуація, так сказати, і провокація, яка, ну, напевно, на те, щоб розхитати, якось дестабілізувати політичну ситуацію в соціумі і тому подібне. Хрестна хода завжди була, ну, як би то сказати, в культурі церкви. Хрестні ходи були. Мені імпонує те, що це хода за мир і за об'єднання всієї України. А я не хочу акцентувати на тому, якого це патріархату. Це хресна хода за мир, аби тільки не було ніяких провокацій, ні з чийого боку. Я взагалі прихильник Української православної церкви Київського патріархату. Ну, до хресної ходи. Кожен має право на свої, проводити свої дії так, як вважає правильним. Ну, це те, що Кремль хоче підірвати, як ви знаєте, цю політику, яку поведе наша влада, яку веде президент. Ось таке воно йде, до цього йде, але все-таки, якщо дивлячись на все це, що проходить, це Росія хоче все підірвати. Все гарно, я нічого не бачу. Треба дивитись за цим. Це дуже великий підрив. Те, що хлопці наші там, те, що все, воно так не буває. Просто так не проходить. Дай Господь, щоб воно було, як кажуть, наш філарет, наша церква, Київська патріархат, вона здолала, і щоб було краще на все. А так, що можна сказати? Я вважаю, що є українська церква, тільки українська церква має бути хресний ход. Тим більше московську патріархату, то навіть і Москви не було, ще коли було хрещення Київської Русі. То їм ще, якби, мені здається, рано празднувати хрещення Київської Русі, і просто їм було ж. Релігія, віросповідання, там, вірування має право на існування, якщо воно покликане пробуджувати в людях любов, краще почуття, і не буде жодним чином пов'язана з політикою. Тому, якби, ну, віруючи, а й московський патріархат мають право там на свої заходи спільні з громадськими і так далі. Єдине, що ці всі заходи, ну, в тому числі і цей захід, має бути, я думаю, покликаний на єднання, зокрема, України і зміцнення нашої територіальної цінності, незалежності і, головне, розвитку.